Український уряд презентував свій варіант змін до бюджету. Там скорочують видатки на фінансування освіти, науки та культури. Водночас пропонується збільшити витрати на силовиків і чиновників. Політолог Андрій Шуліка говорить, перерозподіл бюджету – це зрозумілий крок в умовах пандемії. Перш за все, підтримка малого бізнесу та людей, що опинилися без роботи. І якщо, на думку політолога, освіта не надто постраждає, культурна сфера зменшення фінансів помітить. Найбільш таким би безболючим питанням було б, якщо б перерозподілили ці кошти з кожної сфери бюджету. Якби з кожної сфери бюджету було зменшено фінансування, то загалом сума була б сформована, а не обирати лише три сфери. Доволі прикро, що в умовах України освіта та наука та культура стають саме тими, скажімо так, надлишковими бюджетними формами фінансування. Це достатньо вагомо показує, як держава ставиться до фінансування освіти, науки та культури в Україні. Національний історичний музей імені Яворницького на початку року подав кілька проєктів на фінансування Українським культурним фондом. Тепер на частину цих грантів вже не сподіваються і всерйоз занепокоєні. Зменшення видатків на культурну галузь може вдарити по діяльності закладу. Ми точно знаємо, що переважно більшість опинилася поза переговорною процедурою наших проєктів, тобто не добрало тих балів, які потрібні. УКФ дає можливість такого компетативного, змагального розподілу бюджетів. Тобто це не дерибан якийсь грошей, видаємо лише своїм. А це такий справедливий, змагальний розподіл. І тут важливо зберегти цей принцип саме. Видатки Міністерства внутрішніх справ практично не скорочуються. А там бюджет на порядок відрізняється від бюджету культури. Наталя Хазан – продюсерка. Останні 5 років майже всі її проєкти – на військову тематику. Панорамна документальна стрічка, яку можна переглянути в кінозалі музею АТО – один із прикладів. Зараз іде робота над фільмом про евакуацію з війни. Він виграв пітчинг на фінансування у Держкіно. Також подали 2 заявки до Українського культурного фонду. Отримали високі бали, але не пройшли. Я отримала листи, що ура, ви проходите на переговорну процедуру, ваші проєкти отримали експертну оцінку. А потім 2 чи 3 дні після цих листів я отримала 2 листи, що все, ви не проходите на переговорну процедуру за кількістю балів. Український культурний фонд мотивує скорочення бюджету, тобто пройдуть тільки ті, хто набрали там найвищу кількість балів. Почало підійматися і українське виробництво фільмів за останні роки. І зараз зверху йде урізання цього фінансування, і до чого воно призведе, це поки невідомо. У Дніпровській галереї «Артсвіт» також розраховують на підтримку держави, але вже міркують про те, як реалізовувати проєкти з можливим скороченням бюджету. Якщо нам наш проєкт підтримують, але скажуть, що ми можемо дати вам там не 100% суми, яку ви попросили, а там 70 чи 80, і в принципі ми розуміємо, що ми можемо оптимізувати проєкти для того, щоб скоротити витрати, але їх реалізувати. Власними силами реалізувати проєкт і запросити до участі одночасно 21 художник чи художницю, це досить складно. А от підтримка з боку держави, вона, звичайно, розширює можливості для інституцій і, звичайно, розширює можливості для художників і кураторів. На своїй сторінці у мережі Facebook прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, фінансування освіти і культури максимально збережуть. Проте затвердити зміни до бюджету ще має Кабінет міністрів. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.